Плюс 8 нових хворих на коронавірус в області. Занедужали 7 дніпрян та 1 житель Кам'янського. Загалом на Дніпропетровщині 1163 офіційно підтверджених випадків ковід. Із початку епідемії померли 24 людини, а 1055 пацієнтів повністю одужали. Тим часом в Україні кількість інфікованих перевищила 56 тисяч. За останню добу виявили 848 нових випадків. Четверо осіб очікують на свої результати в 21-й лікарні. Також по 21-й лікарні маємо 224 негативні відповіді. Один пацієнт знаходиться на штучній вентиляції легенів.